Особам, які зареєстровані у Чечелівській філії Центру пробації, доводиться раз на тиждень приходити сюди. Так робить і Олександр Вікторович. Зараз він вирішив відвідати і консультаційний кабінет. Тут пропонують зробити декілька тестів. Складаємо вам зараз протитест на вічі, безплатно, за 10 минут, ви будете знати. Це больно? Ні, це буде просто пальчика. Медсестра Катерина Лисенко – досвідчений фахівець міського центру СНІДу. А тут, в консультаційному центрі, вона волонтер. Розуміє всю важливість цієї праці, як ніхто. Виявити захворювання вчасно – це припинити його поширення. На кожного відвідувача складають анкету. Завдяки інформації потім буде легше надавати допомогу. Чоловік прийшов, відмітився, тут же у нас протестувався. Якщо вдруг щось... Ну, с результатом, результат положительный, мы его сопровождаем полностью до лечения. Если это гепатит или туберкулез, также мы людей сопровождаем на лечение и контролируем, пока лечение не закончится. Шансом отримати безкоштовну консультацію скористалися 30 осіб. На обліку ж у цьому райвідділі їх близько 200. Дуже важливо в налагодженні режиму праці підтримувати постійний зв'язок з центрами пробації. Поки що такий кабінет – єдиний в місті. Але хтось повинен починати. По Дніпропетровській області наразі функціонує 43 підрозділи органів пробації. Щороку забезпечується виконання майже 16 тисяч судових рішень. І на обліку перебуває... Більш ніж 6,5 тисяч таких осіб. Створення такого кабінету є актуальним і необхідним. Те, що осіб з цієї непростої категорії зараз намагаються не ізолювати від суспільства, є великим гуманістичним досягненням. Люди мають можливість зберегти соціальне та родинне становище. Та в цьому присутня певна проблема. Треба створювати низку установ, які діятимуть системно і грамотно. Людина... яка перебуває в конфлікті із законом і опинилась в складних життєвих обставинах, вона потребує допомоги. І мета органу пробації, працівників пробації – допомогти людині стати на шлях виправлення. Консультаційний кабінет у Чечелівській філії Центру пробації невдовзі буде готовий ділитися досвідом із послідовниками. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.